Найдовший у світі стіл змайстрували неподалік Парижа. Напередодні найбільший ринок гуртової торгівлі «Реджіс» відсвяткував своє 50-річчя. Із цієї нагоди його керівництво вирішило побити рекорд Гіннеса. Стіл завдовжки 401 метр поставили просто на торгівельній території і влаштували бенкет. Почастували понад 2000 гостей. Головна вимога до цього рекорду така. Новий стіл мав бути точною копією звичайного, лише подовженою. Інші виміри мали залишатися такими ж. Дуже важливо було змайструвати суцільний стіл, а не скласти докупи багато маленьких. І, звісно, оскільки це стіл для пікніків, люди мали сидіти за ним і їсти.